Всім вітання. Сьогодні ми поговоримо на рахунок тих спеціальностей, які можна отримати, навчаючись на українсько-польській програмі підготовки бакалавра. Перелік спеціальностей я вам покажу на невеличкій презентації, для того, щоб ви побачили, запам'ятали, ну і відчули потребу в тих спеціальностях, які ми пропонуємо. Я вже говорила, що українсько-польська програма підготовки бакалаврів створена у співпраці з партнерськими польськими університетами і передбачає отримання європейського диплому, навчаючись в Україні. В Європі спеціальність менеджменту є досить таки популярною, адже дуже багато підприємств, які розвиваються, потребують професійних керівників. Але ми говоримо про Україну, тому велика кількість професійних фахівців, які будуть розвивати підприємства, також потрібні для розвитку економіки нашої країни. Спеціальність менеджмент є універсальна, багатогранна, і не завжди випускники цієї спеціальності розуміють, в якій галузі вони могли б себе реалізувати більш ефективно. Тому ми пропонуємо в спеціальності менеджмент декілька спеціалізацій, щоб вже в процесі навчання студент зрозумів, в якому напрямку йому цікаво розвиватися. Зважаючи на те, що туризм в світі розвивається, все більша кількість людей прагне подорожувати і хочеться робити безпечно, цікаво, з задоволенням, то все більше кількість менеджерів туристичної індустрії може себе знайти в цьому напрямку. Поряд з розвитком туристичної індустрії розвиваються готельні підприємства. Отже, менеджмент готельної справи також є актуальною спеціальністю, тому що з розвитком готельної бази все більше кількість менеджерів потрібна для організації діяльності і налагодження ефективної роботи. Третя спеціалізація – інформаційні технології у менеджменті також є перспективною, адже інформаційні технології застосовуються на кожному підприємстві. І фахівець, який буде знайомий з інформаційними технологіями, але безпосередньо в управлінні, дуже швидко знайде собі роботу. І цей фахівець буде широкопрофільним, тому що він зможе працювати на будь-якому підприємстві, адже інформаційні технології, вони не мають такої спеціалізації. Це є інструмент для того, щоб налагодити ефективну управлінську діяльність. Менеджмент безпеки підприємства – теж дуже цікава, потрібна спеціалізація, адже ми розуміємо, що ми живемо в реальному світі, де є загроза і з боку викрадення інформації, і з боку якоїсь небезпеки, яка може загрожувати для підприємства. Тому ця спеціалізація є досить таки універсальна, яка також не має особливої прив'язки до галузі. І менеджер, який знайомий з елементами налагодження безпеки підприємства, може також знайти собі роботу. А так як ми пропонуємо нашим студентам отримати європейський диплом бакалавра, то, звичайно, це відбувається за схемою європейського навчального закладу. 3 роки підготовка бакалавра, 2 роки підготовка магістра. Форма навчання денна, заочна, дистанційна, в залежності від того, як студент хоче отримати обсяг знань. Якщо людина планує навчатися і 3 роки присвятити себе навчальному процесу, отримати хорошу фундаментальну підготовку, вона йде, звичайно, на денну форму навчання. Якщо студент вже має хороше працевлаштування, вже в більш такому дорослішому віці, він для себе вибирає заочну дистанційну форму. Зараз стає все більш популярна дистанційна форма навчання, адже вона дає можливість, не відволікаючись від своєї трудової діяльності, не виїжджаючи з своєї родини, з свого міста, отримати за допомогою інтернет-технологій дуже хорошу підготовку і постійне спілкування з викладачем. Навчання і вступ на українсько-польську програму є без сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання за результатами співбесіди. Ну і, звичайно, підставою для вступу на програму є атестат про середню освіту загальноосвітньої школи нашої країни.
Початок навчання. Тут трошечки є специфіка, адже це є спільна українсько-польська програма, тому ми прийняли рішення, що студенти денної форми починають навчання 1 вересня традиційно для всіх навчальних закладів України, а заочне дистанційно 1 жовтня традиційно для навчальних закладів Європи. Тому ми тут, так як маємо спільну українсько-польську програму, в початку навчання зробили інтеграцію для того, щоб студенти, які вступили на денну форму навчання, не втратили в своєму навчальному процесі ще місяць підготовки. Ну і, звичайно, ця програма має дуже багато переваг, дуже багато перспектив. Головною перевагою є те, що на завершення навчання студент отримує європейський диплом, навчаючись в Україні, вступ без сертифікатів ЗНО. Є перспектива працевлаштування як в Європі, так і в Україні. Є перспектива продовження навчання як в Україні, так і в Європі. І є підстави для того, щоб, пройшовши процедуру нострифікації, визнання цього диплому на рівні Міністерства освіти і науки України, отримати сертифікат відповідності для того, щоб продовжити навчання в Україні і відповідно працевлаштуватися, ефективно працевлаштуватися з хорошою підготовкою на підприємствах України і Європи. Запрошуємо всіх до нас на навчання.